авіація імітувала повітряного противника і виконувала свої льотні вправи. Підрозділи БУК виконували завдання по знищенню даної цілі в різних умовах, в складних умовах обстановки. Оператори своїм завданням справились. Важливі ці заняття чому? Льотний состав показав свою майстерність вищого пілотажу. Підрозділи розрахунку оцінили як в умовах реального бою, як на низьких висотах ціль, коли маневрує, як складно працювати по даному літаку. Але я вважаю, що ці заняття дуже важливі. Тренування є тренування, а ми себе покажемо вже в бою.